На календарі 21 століття, а от у Кам'янець-Подільській фортеці – століття прекрасних дам та відважних лицарів. У місті над Смотричем розпочався міжнародний лицарський фестиваль «Форпост». Відбувається він вже вшосте на території старовинної фортеці, які у попередні роки головним атрибутом фестивалю залишаються лицарські бої, серед яких найбільш видовищний – бугурт. Також на фестивалі можна поласувати смаколиками за старовинними рецептами. Відвідувачі форпосту вчилися танцювати на майстер-класах, а також своїми руками створювали різні речі за старовинними технологіями. У програмі фестивалю – фаєр-шоу, стрільба з луків, середньовічні вуличні танці, ярмарок народних майстрів. Доповнення цьогорічного фестивалю – парад байкерів і виставка мототехніки. Адже на форпост приїхали байкери з усієї країни і навіть за кордону. Триватиме середньовічний фестиваль до 1 травня.